This is Access Radio Chicago, WSBC Chicago. The views, opinions, and beliefs expressed on this radio program by the hosts, co-hosts, guests, and or callers do not necessarily reflect those of this radio station and its ownership. The following program, Voice of the Gospel, is paid for by Oleg Bebko and guests. Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас і запрошуємо до радіопередачі «Голос Євангелії», яка звучить кожного четверга з 7 до 8 години вечора на хвилі 12.40 км. Наше бажання донести добру новину Ісуса Христа в кожен дім і в кожну сім'ю. Любі друзі! В Євангелії від святого Івана знаходимо такі слова нашого Господа Ісуса Христа до своїх учнів. «Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг». Я певний того, що більшість з нас зазнала страждань та переживань на цій землі. Можливо, сьогодні ви знаходитеся якраз всередині вашої життєвої бурі. Можливо, сімейна ситуація чи ситуація на праці тяжким каменем лежить на вашому серці. А можливо, у вас, на погляд інших людей, мало б бути все гаразд, але на серці туга та біль. Слова Господа Ісуса Христа до вас – будьте відважні, тому що Христос вже звершив перемогу, і Він пропонує, щоб ви віддали Йому свої тягарі та турботи і скористалися Його перемогою. Тільки декілька віршів вище, в 16 розділі цієї ж Євангелії, в вірші 24 знаходимо ще такі його слова. «Не просили ви досі нічого в ім'я моє, просіть і отримаєте, щоб повна була ваша радість. Ваша душа є найдорожча цінність Бога. Невже Господь не відкликнеться на клич душі і не порятує свою дитину?» Якщо ви ще не прийняли Христа у своє серце, то у вас є сьогодні ще одна нагода. Господь дарує вам ще один шанс. А прийнявши Його, ви приймете і Його перемогу. Ні, я не думаю, що ви станете людиною з найбільшою кількістю земних речей. І, напевно, ви не станете людиною з найміцнішим здоров'ям. Але я певний того, що ви станете найщасливішою людиною з святим спокоєм на душі. Тому що кожна дитина Божа твердо знає, що її чекає світла майбутність у небесах та опіка Божа ще тут, на землі. У душі моїй місця немає тумана, у душі моє сонце червоне буя. Just don't.
Пришитий на жакеті мого друга. На ньому були вигравіровані літери, які для мене аж нічого не означали. Б, Т, Б, Щ, Н, З, П, Н, Т. Напевно, моє німе питання відбилося на обличчі, тому що мій товариш розсміявся і сказав: «Ці літери справді мають сенс, якщо ти знаєш їхні значення». Моя цікавість не знала меж. «Що ж це на кінець означає?» – запитав я. Він пояснив, що ці літери розшифровуються так. «Будь терплячий. Бог ще не закінчив працювати над тобою». Справді, все стало зрозуміле. Друзі, думаю, що кожному з нас не завадило б мати такого гудзика, який би постійно нагадував нам про нашу недосконалість. З іншого боку, кожен з нас повинен цікавитися своїм товаришем, допомагаючи один одному в духовному зростанні. Ті літери на тому гудзику нагадують нам також, що Бог активно діє в нашому житті, допомагаючи нам досягати повної зрілості у Христі, як Він задумав це для нас від початку. Його мета виражена наступними словами в посланні до Ефесян у 4 розділі, 14 і 15 віршах. «Щоб більш не були ми малолітками, щоб були ми правдомовні в любові, і в усьому зростали в нього, а він голова – Христос». Саме цим текстом, дорогі друзі, ми розпочнемо серію з 5 бесід на тему «Християнське зростання». Ця серія має заголовок «Будь ласка, допоможи мені зростати». Ми звернемо увагу на досягненні духовної зрілості, потенційну можливість для кожного стати зрілим у Христі і відповідальність кожного віруючого допомагати в цьому духовному зростанні іншим братам і сестрам. Тема, яка зв'яже ці бесіди воєдино, виражена в посланні до Римлян у 15 розділі 1 вірші. «Ми сильні повинні нести слабості безсилих, а не собі догоджати». Друзі, ми розглянемо в Писанні приклади того, як слабий християнин отримує допомогу, духовну силу через своїх братів у Христі. У наших бесідах ми будемо звертатися до Господа, щоб Він спонукав багатьох християн посвятити себе терпінню, молитві і допомозі тим, хто слабий. У посланні до євреїв у 12 розділі ми читаємо з цього приводу. «Тому-то опущені руки й коліна знеможені випростуйте». І чиніть прості стежки ногам вашим, щоб кульгаве не збочило, але краще виправилося. Ти.
пішу туди, де ти, Бог живий. Важливих принципів про те, що Бог чинить серед віруючих. Перший принцип виражений в концепції спасіння. Спасати означає викупляти на ринку раба, даючи йому свободу, виключаючи цим будь-яку можливість повернути його в попередній стан неволі. Це хороше пояснення того, що робить Бог, коли спасає грішника з його гріха. Це чудова зміна, яку він здійснює в нас. Для людей, котрі були перелюбниками, ідолянами, жадібними, грабіжниками, апостол Павло написав: «Але ви обмились, але освятились, але виправдались іменем Господа нашого Ісуса Христа і Духом нашого Бога». Нове життя для людини починається тоді, коли вона довіряється Христу як особистому Спасителю. Вона знову народжена від Божого Духа. Це нове народження поміщає її в Христі, де вона є створінням новим. Стародавнє минулось, ото сталося нове. Друге послання до Коринтян, 5 розділ, 17 вірш. Християнин тепер може справді засвідчити: «А що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе». Другий принцип Божої праці серед віруючих виражений терміном «ріст» – «зростання». Викуплення робить можливим це зростання. З того часу, як життя Ісуса Христа вливається в християнина, потенційна можливість зростання така ж необмежена, як необмежений і сам Ісус Христос. Бог ніколи не хотів, щоб християнське життя було сонним та інертним. Де життя, там ріст. Біблія змальовує християнське навернення як народження. У нормальної людини завжди після народження йде процес росту. У Новому Заповіті ми знаходимо більш як 30 нагадувань про християнське зростання. Божа мета – щоб кожний віруючий зростав у Христі в усіх аспектах, щоб усі віруючі, які складають одне тіло Христове, допомагали один одному для духовного утвердження на цій землі. Віруючі зростають для того, щоб будувати собою Господній храм. І саме це робить духовне зростання – необхідністю, а не просто розкішу. Друзі, Бог дав нам усе необхідне для цього зростання. Перше – Біблія. Вона допомагає нам зростати.
І немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння. Друге. Християнське підбадьорення також допомагає нам зростати. Тому ми повинні заохочувати один одного, і тим більше, скільки більше бачимо, що зближається день той. Послання до євреїв, 10 розділ, 25 вірш. Третє. Дух Святий допомагає нам зростати. Він проявляє нас Христові якості. Дорогі друзі, Бог забезпечує нас усім, чого ми потребуємо для повної зрілості у Христі. Тіло Христа отримує все необхідне, щоб рости зростом Божим. Класичним прикладом того, як зрілість змінює людину, є Мойсей. Бог закликав його в той час, коли ізраїльський народ знаходився в глибокій депресії і в єгипетському полоні. Хоча Мойсей був мало не єгипетським принцем, все ж таки його серце було з тими нещасними рабами. Він був глибоко засмучений утисками і несправедливостями, які переживав його народ. В своїй молодечій горливості і нетерпеливості він вирішив якось діяти і зробив те, що не повинно було робити. Божа людина мусить мати і Божий розум для того, щоб виконувати його завдання. Керуючись ревністю, в своїй незрілості Мойсей схопив перше, що потрапило під руки, і вбив єгиптянина. А потім змушений був утікати з Єгипту, як справжній злочинець. Він майже втратив для себе Божу мету таким поквапливим і необдуманим вчинком. Бог послав Мойсея в пустиню Сінай. Він помістив його під спокійний та мирний нагляд моавицького священника Йофора. Напротязі 40 років Бог вів Мойсея до зрілості. І ось одного разу Мойсей повертається до Єгипту з Божою силою на ньому і з Божим духом у ньому. І коли він покидав Єгипет уже вдруге, 3 мільйони людей йшло за ним з рабства на волю. Зрілість міняє людину. Подяка Богові, що він не відмовився від Мойсея із-за його квапливості і необдуманого кроку. Подяка Богові, що він не відмовився і від нас із-за тих самих причин. Під керівництвом Йофора і провадженням Божим Мойсей з гарячкової, поквапливої людини, яка хапає під руки усе, що трапиться, перетворився в таку поступливу волі Божій людину, що ми можемо сьогодні навести його як приклад справжньої лагідності. Бог працює над християнами, над їхньою зрілістю. І цей процес продовжується і по сьогоднішній день. Для цього він і створив свою церкву, щоб допомагати в цьому процесі зростання. Він постановив одних апостолами, інших пророками, євангелистами, пасторами, вчителями і так далі, для того, щоб сприяти зрілості святих, котрі в свою чергу будуть здатні продовжувати служіння збудування тіла Христового церкви. Ми маємо приклад фізичного тіла, в якому усі члени взаємно піклуються один про одного, де кожний виконує свою певну функцію для здоров'я всього тіла. Так і Бог використовує у своїй церкві одного віруючого для того, щоб допомагати іншому. І як результат, обидва зростають духовно. По цій дорозі, що я крокую, є і незгод, і журба. Каміння острі, великі ями, на цім шляху зустрічаю я. А я радію, бо є надія, на кращі для часи. І це не думки, і це не мрії, це сам Господь дає мені. Як часто друзі не розуміють, і біль нестерпний нанесуть, на моє серце печаль навіють, і сльози враз усов спідуть. Та я радію, бо є надія, на кращі для мене часи. І це не думки, і це не мрії, це сам Господь дає мені. Вже скоро-скоро
небесний доця, зітре сльозу він і зніме в тому, і скаже: ти моє дитя. Тому радію, моє надія, на кращі для мене часи. І це не думки, і це не мрії, це сам Господь дає мені. Цій дорозі, що я крокую, є і на згоді журба, каміння острі, великі ями, на цім шляху зустрічаю я. Та я радію, бо є надія, на кращі для мене часи. І це не думки, і це не мрії, це сам Господь дає мені. Та я радію, бо є надія, на кращі для мене часи. І це не думки, і це не мрії, це сам Господь дає мені. І це не думки, і це не мрії, це сам Господь дає мені. Любі друзі, ми заохочуємо всіх читати Слово Боже, Святу Біблію. Наша молитва і наше щире бажання, щоб і наші земляки знали і вірили в живого Бога, Творця неба і землі, нашого Спасителя. І тому ми хочемо запропонувати вам Біблію на українській мові безкоштовно. Якщо ви ще не маєте Біблії на рідній мові, пишіть на таку адресу: Голос Євангелії, 6751 Riverside Drive, Бервен, Іллінойс, 60402. Або залиште своє ім'я та поштову адресу по телефону 708-839-0996. Також, якщо ви бажаєте отримати копію цієї передачі на CD-диску, або бажаєте отримати копії постійно, пишіть на ту ж саму адресу. Нехай Господь поблагословить вас. Купити мій зі мною, розмовляю часто з ним, але дивна та розмова не повториться ніким. І тепер ніхто не зможе засмутити мир в душі, бо і в трудні їх хвилини він полишить сам мені. Я знайшов спасіння у Спасителі.
все для душі. То відкиньте всі сумніви і знайдіть його в Христі. Я знайшов спасіння у Спасителі Христі. Щиро вітаємо вас, любі друзі! Знову настав час нашої зустрічі. В ефірі програма «Подорож країною Біблія». Приєднуйтесь! Тема нашої бесіди сьогодні – «Життєва мудрість». Адже ми розкриваємо ще одну поетичну книгу Біблії – книгу «Приповістей Соломонових». Цю книгу можна використовувати як довідник із вирішенням життєвих ситуацій. Пошукайте для себе мудрості в приповістях царя Соломона. Слухайте. Приповісті Соломона, сина Давидового, царя Ізраїлевого, щоб пізнати премудрість і карність, щоб зрозуміти розважливі слова, щоб прийняти на поумлення мудрості, праведності і права й простоти, щоб мудрості дати простодушним, юнакові пізнання і розважність. Хай послухає мудрий, примножить науку, а розумний здобуде хай мудрих думок, щоб пізнати ту приповість та загадкове говоріння слова мудреців та їхні загадки. Страх Господній – початок премудрості. Цими словами починається книга приповістей Соломонових. Вітаю вас на черговому занятті міні-біблійного класу, найважливішому занятті у світі, тому що на ньому ми вивчаємо найважливішу у світі книгу – Біблію. Ми підійшли зараз у нашому огляді до поетичних книг, автором яких є Соломон. Нагадаю вам, що є всього 5 поетичних книг. Це книги Йова, Псалмів, книга приповістей Соломонових, книга Еклезіасту і книга Пісня над піснями. Як ми бачимо, книга Йова – це послання Бога серцям людей, які страждають. Книга Псалмів призначена для людей, коли вони прославляють Бога. Підходячи до книг Соломона, ми бачимо, що Бог все ще звертається до сердець людей, до їхнього внутрішнього світу. Книга приповістей Соломонових адресована серцям людей, коли вони стикаються з практичними, повсякденними речами їхнього життя. Ця книга написана для того, щоб Божі люди мали практичну мудрість у всіх своїх життєвих справах. Треба зазначити, що Соломон не написав всі ці приповісті. Він зібрав докупи свої приповісті, а також приповісті інших мудреців. Книга приповістей Соломонових організована таким чином. Перші 9 розділів читаються як один твір про мудрість. Потім починаються приповісті, автором яких є Соломон, які починаються з 10 розділу і продовжуються до 22 розділу 17 вірша. З 22 розділу 17 вірша і до 24 розділу 34 вірша йдуть приповісті, написані іншими авторами. Приповісті Соломона, зібрані мудрецем Єзекією, створюють розділи з 25 до 29 книги приповістей Соломонових. 30 розділ складається з приповістей мудреця Агура, і 31 розділ складається з приповістей царя Лемуїла, які цей цар вивчив від своєї матері. Отже, не всі приповісті були написані Соломоном, але їх називають Соломоновими. Книга царів каже, що Соломон написав 1000 приповістей і 1005 пісень. Книга приповістей Соломонових вміщує менше 1000 його приповістей, і в поетичних книгах ми маємо тільки одну його пісню, яка називається «Пісня над піснями».
Книгу «Приповісти Соломонових» можна розділити таким чином. З 1 по 10 розділи – приповісті для молодих чоловіків. З 11 по 20 розділи – приповісті для всіх чоловіків. І з 21 по 31 розділи – приповісті для керівників. Роздумуючи над цими сповненими мудрості приповістями, ми не можемо не запитати себе, а чому Соломону не таланило в житті? Існує дуже поширена думка, що Соломон є наймудрішою людиною за всю історію людства. Книга «Приповістей Соломонових» є найкращою демонстрацією його мудрості. Так багато практичної мудрості виражено в цих коротеньких віршах. Як такий невдаха міг бути автором мудростей, які показують Божим людям, як жити? Є декілька відповідей на це питання. По-перше, мудрість цих приповістей не залежить від того, чи застосовував їх автор до свого життя чи ні. Ці приповісті – це надихаюча мудрість. Вони приходять до нас через Боже натхнення. Однією відповіддю на наше питання є та, що ці приповісті і 127-й псалом Соломон написав ізраїльській молоді в дусі «Не робіть так, як я. Вчіться з мого досвіду». Досвід – це дуже переконливий вчитель. Вам не треба вчитися на власному досвіді. Вчіться на моїх помилках. Ще однією відповіддю є те, що Соломон був філософом і, отже, мав любов до знань. Люди, які люблять знання, не завжди застосовують знання, які вони люблять. В перших розділах книги «Приповістей Соломонових» Соломон розповідає нам, чому він написав цю книгу. Мені подобається, коли один з авторів Біблії розповідає про те, чому він написав Біблію. Соломон пише: «Я хочу, щоб люди знали, як жити». Пам'ятаєте, Писання було дано нам Богом для того, щоб ми знали, як жити. Не хлібом самим живе людина, але всім тим, що виходить із уз Господніх живе людина, пише Мойсей у книзі «Повторення закону». Мойсей сказав, що людина живе, підкоряючись Слову Божому. Все Слово Боже присвячене життю, і все життя пов'язане з Божим Словом. Чим більше ви знаєте Біблію, тим більше ви повинні розуміти життя. Чим більший життєвий досвід ви маєте, тим глибше ви повинні розуміти Біблію. Це особливо справедливо у відношенні до книги «Приповістей Соломонових». Отже, метою Соломона було навчити Божих людей жити, щоб мудрий став мудрішим і міг стати лідером. Соломон також сказав, що він пише ці приповісті здебільшого для молодих людей. Соломон хоче попередити молодих людей про життєві труднощі, які можуть чекати на них. Саме з цієї причини молодим людям слід читати цю книгу кожного дня. Так як ця книга складається з 31 розділу, її можна читати по спеціальному розкладу. Першого дня місяця ви можете читати перший розділ, другого дня – другий розділ, 17-го числа – 17-й розділ. В книгу приповістей входить дуже багато віршів. Ми не зможемо розглянути всіх їх детально, але я хотів би зупинитися на тих, які, як я вважаю, є найбільш виразними. Я маю надію, що вивчення цих найбільш виразних приповістей допоможе вам самостійно продовжити вивчення інших соломонових мудростей. Після передмови до своєї книги Соломон пише: «Ви вже зрозуміли велику правду, що праведне життя – це наймудріше життя, і що ось чому ви повинні відчути гіркоту вашого власного шляху і пізнати весь жах того, що обрали». Це твердження є завершальним коментарем до життя Соломона. Соломон знає, що він зазнав поразки, але він каже нам на самому початку книги, що один з шляхів стати мудрим – це пройти крізь невдачі. Я часто цитую одного письменника, який сказав: «Рано чи пізно кожна людина скоштує наслідки своїх вчинків». Ще одним шляхом до мудрості є смакування наслідків своїх невдач. Коли ми відчуваємо на собі всі жахи шляху, який ми обрали, ми отримуємо найцінніший досвід. Іноді, як батьки, ми не даємо нашим дітям отримати досвід. Коли вони мають пізнати наслідки своїх вчинків, ми приходимо до них на допомогу і рятуємо їх. Ми не даємо їм стати мудрішими, скуштувавши наслідки своїх вчинків. Соломон вчить нас, що коли ми пізнаємо весь жах шляху, який ми обрали, ми зрозуміємо, що праведне життя є наймудрішим. Коли Бог каже у своєму слові, що щось є правильним, Він каже це тому, що Він любить нас. Бог каже так, тому що Він знає, що наслідки праведних вчинків будуть добрими. Коли Бог забороняє нам щось, коли Він не дає нам робити щось,
Він робить це не для того, щоб познущатися над нами. Бог попереджує нас, що ці речі не є правильними, бо Він любить нас. Бог хоче захистити нас від жахливих наслідків наших неправедних вчинків. Ось чому на самому початку книги Соломон пише, що він хоче навчити нас, що праведне життя є наймудрішим життям. Приповісті 5 розділу, 15 і 19 вірші адресовані молодим людям і розповідають їм про деякі зваби нашого життя, особливо про привабливих жінок. Звичайно, це вулиця з двостороннім рухом. Є також і привабливі чоловіки. Однак, так як книга приповістей Соломонових адресована молодим чоловікам, їх попереджують про звабливих жінок. Очевидно, що ці вірші призначені одруженим молодим чоловікам. Найкращим захистом від бажання зради є гарне заміжжя. Соломон пише, що ви повинні завжди бути у захваті від любові своєї жінки. Це дуже гарна порада. Соломон попереджує молодих людей про небезпеку зради і про жінок легкої поведінки. Ці приповісті є злитками мудрості, як сказав Соломон у своїх початкових розділах. Приповісті не завжди пов'язані одна з одною. Добрий спосіб вивчити приповісті – це робити вертикальні колонки на листі паперу. Помітьте вершини цих колонок такими заголовками – дім, сім'я, ваші відносини з батьками, ваші відносини з дітьми, гроші, жінка і тому подібне. Коли ви знаходите приповість на певну тему, впишіть її у відповідну колонку. Так ви будете вчити книгу приповістей Соломонових по конкретним темам. Книга також має багато прекрасних віршів про самодисципліну. Ледар, бери приклад з мурах. Вивчи їх шляхи бути мудрим, хоча вони не мають царя, який керував би ними. Вони працюють все літо, щоб зібрати запаси на зиму. Самодисципліна – це послання цієї приповісті. Ви можете навчитися самодисципліни у мурахах, каже Соломон. Коли ви закінчуєте школу, ви повинні вже мати певний рівень самодисципліни. Ваш вчитель пише послання вашим батькам, зустрічається з вашими батьками. Вони всі вчать вас дисципліни. Але коли ви стаєте дорослою людиною, ви маєте бути самоорганізованим. Саме в цьому урок прикладу Соломона з мурахами. Соломон багато пише про язик людини. Не говори багато. Чим більше ти говориш, тим більше ти грішиш. У багатьох старих монастирях монахам дозволялося говорити тільки півгодини після обіду. У старій церкві суворо додержувалися цих правил. На цьому я повинен вас покинути. Знайдіть цю книгу в своїй Біблії і знайомтеся з мудрістю Соломона кожний день. У книзі «Приповістей Соломонових» 31 розділ. Читайте по одному кожний день, і ви зможете стати мудрішим. Приповісті Соломона, сина Давидового, царя Ізраїлового, щоб пізнати премудрість і карність, щоб зрозуміти розважливі слова, щоб прийняти напоумлення мудрості, праведності і права й простоти, щоб мудрості дати простодушним, юнакові пізнання і розважність. Хай послухає мудрий, примножить науку, а розумний здобуде хай мудрих думок, щоб пізнати ту приповість та загадкове говоріння слова мудреців та їхні загадки. Страх Господній – початок премудрості. Приєднуйтеся до мене на наступному занятті. І ми продовжимо вивчення мудростей Соломона, наймудрішого з людей. В ній древні засвідковані були, що віки створились Божим Словом. З невидимого видиме явив Творець цього, і все невипадковість в невидимому впевненість дає здійснитися очікуване може. Що воно за сила така є, сила незбагненна, віра Божа, віра Божа чиста і свята, віра Божа лиш любов'ю діє, слово дію спільно запліта. Сподівається в надії, віра Божа ясна, ясна.
без неї догодити аж ніяк. Богові творцеві неможливо, тож берегтимо скарб її в серцях. Все своє життя досить важливо, ми вірою крокуємо до небес, нею в боротьбі перемагаємо, підводим погляд на Голгофський хрест, за провини прощення приймаємо. Віра Божа чиста і свята, любов'ю діє, слово й дію спільно запліта, завжди сподівається в надії. Віра Божа ясна, як зоря, непохитна на людську. Коли в серцях ми Спаса прийняли, благодать отримали по вірі народилися згори, і тепер ми із Отцем у мирі. Тож стіймо в ній ми, друзі, до кінця, рясно засіваймо зерна миру. Коли Ісус прийде в славі Отця, на землі нехай Він знайде віру. Віра Божа чиста і свята, віра Божа лиш любов. Любі хлопчики та дівчатка. Людина – найкраще творіння Бога. Вона має гарне тіло, руки, ноги. Від інших божих істот вона відрізняється тим, що може думати, розмовляти, відчувати чужий біль та співчувати. Бог наділив людину мудрістю, щоб вона могла творити добро і щоб її вчинки були правильними і розумними. Мудра людина – розсудлива, не сварлива, не лінива, не заздрісна. Вона не спричиняє нікому зла. Господь наділив людину мудрістю, щоб вона могла будувати собі житло, міста і села, щоб отримувала нові знання і таке інше. Але з часом людина відвернулася від свого Творця. Вона присвоювала Божу славу собі і своїми злими вчинками руйнувала чудовий світ. Люба дитино, проси Господа, щоб Він допоміг тобі мудро жити в цьому світі, не чинити кривди нікому і бути корисним своїй країні. Бо ти є творінням Бога і живеш для добрих справ.
Колись дуже давно жив цар Соломон. Одного разу в нічному сні з'явився йому Господь і сказав: «Проси в мене, що хочеш, і я тобі дам. Дай мені мудрості, щоб правильно керувати народом і відрізняти добре від злого», – промовив Соломон, бо хотів бути добрим та справедливим царем. Богу сподобалося його прохання, і він сказав: «За те, що ти не просиш багатства та слави для себе і смерті ворогів своїх, а тільки мудрості, я тобі її дам. А також дам тобі й те, чого не просиш». Господь наділив Соломона великою мудрістю. За час його царування країна стала процвітати. Вона не знала воїн, голоду, великого лиха. Увесь світ дивувався мудрості царя, який був справедливим, уміло керував державою і завжди приймав правильні рішення. У Соломона була велика Божа мудрість. Він написав 3000 приповістей, у яких даються поради, як поводитися в повсякденному житті. Там йдеться про те, що початок премудрості – це страх Господній. Мудра людина любить Бога і боїться образити Його своїми поганими вчинками. Мудра людина працьовита і несе мир, любов, доброту та справедливість. Нехай Господь, дорогі друзі, допоможе й вам завжди мудро поступати у вашому житті. Сонце вийшло в небо синє, освітлило всі долини, ніжно глянуло на гори і сховалось дуже скоро. Пролетів легенький вітер, колихнув зелені віти і приніс їм незадовго перші крапельки вологи. Хоч був дощик невеликим, діткам він накоїв лиха, бо неждано змив водою їхні всі новобудови. Діти дивляться в віконця, ждуть, щоб виглянуло сонце, щоб піску побільш набрати, знову дім побудувати. Поки на землі мандрує, кожен щось собі будує. Як нам мудро будувати? Треба в Біблії читати, щоб грізні урагани не пошкодили фундамент. Всім нам треба починати на Христі дім будувати. Назар шліфував дошки для шпакіння. «Ой!» – раптом скрикнув хлопчик, загнавши собі в палець тріску. Він відклав інструмент і пішов до мами, щоб витягнути її. «А я хотіла вже тебе розшукувати», – зустріла мама його в дверях кухні. «Сину, мені скаржилися на тебе. Це правда, що ти дражнив Михайлика та ображав його?»
Я це Богдан почав перший прозиватися. І Тарас так само, забурмотів Назар. Той Михайло страшенний зануда. Тут хлопчик згадав про тріску, яку загнав у палець. Подивись, мамо, це через ту необстругану дошку. Підніс він руку до маминого обличчя. Її негайно треба витягнути, а то може початися запалення, стурбувалася мама. Вона принесла голку, пінцет і почала витягувати тріску з пальця. Зробити це було нелегко, але нарешті мамі вдалося її добути. «Дякую, мамо», – промовив Назар і подивився на ранку. «Я піду і закінчу шліфувати дошки, щоб таке більше не повторилося». Хлопчик повернувся і пішов до дверей. «Зачекай, сину», – зупинила його мама. «Мені здається, що так як ця шпаківня нагородила тебе тріскою, так і ти обдарував тріскою Михайлика. Ти теж поранив його, тільки словами і вчинками. Йому, напевне, й досі боляче від твоїх образливих слів. А може, вже почалося й запалення? Чи не варто якимось способом витягнути цю тріску?» Назар опустив очі у землю. Він розумів, що вчинив погано. «Та мені вже й самому шкода, що так сталося», – нарешті промовив він. «Я попрошу у нього вибачення». «Це допоможе», – відповіла мама. «Але окрім цього, ще треба було б покаятися перед Богом за цю провину і попросити Отця Всевишнього прощення. І ще одне. Пригадуєш, ми з батьком розмовляли якось на цю тему з тобою. Цього разу мусимо зробити щось схоже на шліфування, щоб допомогти тобі усвідомити свою провину, щоб ти вже більше не роздавав трісок. І тому, Назаре, ти будеш покараний, до кінця тижня сидітимеш вдома без прогулянок». Хлопець нахмурився ще більше і кивнув головою. «Гаразд», – промовив він покірно, – «поранений палець буде нагадувати мені, що я заслужив це». «А як, думаєш ти, любий друже? У твоєму характері теж є гострі кути, якими ти можеш поранити інших. Може, говориш образливі слова, не хочеш ділитися з іншими або зневажаєш когось? Ставишся грубо до своїх товаришів? Дякуй Богові за батьків, які намагаються згладити ці гострі кути. Вони це роблять для того, щоб ти був доброю та щирою людиною. Дякуй Богові за нагадування, яке він нам дає час від часу, та проси Отця Всевишнього, щоб він допоміг виправити твою поведінку. А на сьогодні запам'ятай: Післання до євреїв, 12 розділ, 11 вірш. Усяка кара в теперішній час не здається потіхою, але смутком. Та згодом для навчених нею приносить мирний плід праведності. Отож, дякуй Богові за науку. Воскресне!
тебе хочу прихилити небо. Лечу, як пташка здалеку до тебе. Почас кривавий горя та руїни. Малюй за тебе ненько, Україна. Не вірю, що розсіються тумани. Передача завершується. Дякуємо всім, хто слухали нас. Нам було б цікаво дізнатися про ваші враження та побажання. Або якщо під час радіопередачі у вас виникли запитання, телефонуйте за номером 708-839-0996. До наступної зустрічі, яка відбудеться рівно за тиждень о 7 годині вечора на цій же хвилі. Ми щиро запрошуємо вас відвідати Українську Баптистську Церкву, що знаходиться в місті Бервін, за адресою 6751 Riverside Drive, Бервін, Іллінойс, 60402. Богослужіння відбуваються кожної неділі о 10:30 ранку, а також о 6 годині вечора. Нехай милостивий Бог рясно поблагословить вас на все добре! The preceding program, Voice of the Gospel, was paid for by Oleg Bebko and guests. This is Access Radio Chicago, WSBC, Chicago.